Слава Ісусу Христу! Бог благословив нас до цього місця. І ми в присутності Божій зростаємо. Ми не бачимо цього росту, але ми зростаємо в Його благодаті. Ми маємо ще одну молитву. Якось учні, спілкуючись своїм вчителем, з Ісусом Христом, не допускали дітей. Люди приносили дітей, щоб він доторкнувся до них, щоб він помолився за них, а вони не допускали дітей. А Ісус Христос сказав їм: не забороняйте приносити дітей до мене. У нас є сім'я Пухлікових, будь ласка, виходьте наперед, вони хочуть представити свою дитину перед Господом. Вони хочуть отримати благословіння від Бога на їхнє дитятко. І ми, як Церква Ісуса Христа, будемо молитися, щоб Божа благодать, щоб Божа милість була над цією дитиною, щоб ця дитина зростала в благодаті Божій, щоб ця дитина зростала для слави Господньої, щоб мир Божий і любов Божа, про яку сьогодні говорились, вона виливалася в серці цієї дитинки, щоб вона зростала в благодаті Божій, і щоб, наслідуючи характер Господа нашого Ісуса Христа, вона була християнкою. Давайте піднімемось на наші ноги.